Мабуть, в будь-якій роботі дуже важливо уявляти кінцевий результат. Так, ну, умовно кажучи, якщо ви робите стілець, ви маєте уявляти, як цей стілець в кінці має виглядати, і відповідно підбираєте певні заготовки, як кажуть. Або якщо ви в'яжете, наприклад, светр, ну ви ж маєте розуміти, як він повинен виглядати в кінці, так, перш ніж набирати ось ці там рядки за рядками. Я до чого? Я до того, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, тепер до теми програми, так, у своїй колонці для CNN, крім іншого, зазначає таке. Перед Збройними силами стоїть виклик щодо технологічного переозброєння. І ось, за словами головнокомандувача, такий виклик можна подолати за 5 місяців. Що це за таке технологічне переозброєння, як воно може виглядати і... Тим більш за ось такий короткий період. Ось ці питання ставимо Михайлу Самусю, директору New Geopolitics Research Network. Пане Михайле, вітаємо вас. Дякуємо, що приділили час. Вітаю вас. Тож, пане Михайле, переозброєння, технологічне переозброєння за 5 місяців. Що мається на увазі і як за такий короткий період ми можемо технологічно переозброїтись? За рахунок чого і кого? Насправді, використання слова переозброєння, воно передбачає якусь фізичну зміну технологій чи фізичну зміну навіть системи озброєння. Очевидно, що ми давно вже знаходимося в процесі переозброєння і переходу на стандарти НАТО, озброєння нового покоління, яке у порівнянні з тим, яке у нас було навіть до 24 лютого 2022 року, в тому числі з використанням українських виробників, які нам надають можливості отримувати надсучасну зброю і в ракетному напрямку, і протитанковому, і системи РЕБ, зв'язку, розвідки і так далі. Якщо говорити про все ж таки технологічний, я би сказав, технологічну трансформацію Збройних сил України, то тут насамперед мова, можливо, ми не знаємо деталей, що мав на увазі головнокомандувач Збройних сил генерал Залужний, але я можу припустити, що мова йде про все ж таки, скажімо так, перехід, повністю перехід на мережево-центричну модель Збройних сил України, оскільки саме мережево-центричність дозволяє діяти Збройним силам як єдиному організму, який може в максимально короткі терміни виконувати так звані управлінські цикли, тобто від визначення координат цілей, далі передача цих координат на командний пункт і передача засобу ураження на ураження противника. Оцей управлінський цикл в умовах мережево-центричної моделі, коли інформація інтегрується і розподіляється фактично в реальному масштабі часу, тоді є можливість дійсно перемагати противника, навіть поступаючись в кількості. Тобто за рахунок якраз швидкого визначення цілей противника і швидкого їх знищення, швидкого ухвалення рішень. Якщо противник, наприклад, ухвалює рішення години чи хвилини, то якщо ми ухвалюємо рішення за секунди і знищуємо противника, навіть за великої кількості ми можемо його переважати. В принципі, це і відбувається, коли ми дивимося, навіть осінтери публікують кількість знищеної зброї української і російської, видно просто кратне, інколи там 1:7, 1:10 різниця в тому, як ми перемагаємо ворога. Але насправді поки що всі збройні сили, якщо говорити там від конкретного відділення аж до головнокомандувача Збройних сил, звісно, не працюють в єдиній моделі мережево-центричного підходу. Тому, можливо, генерал Залужний мав на увазі саме цю сферу, тобто перехід на мережево-центричну модель. Пане Михайле, ми дуже дякуємо вам за, як завжди, фахові пояснення. Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network, був з нами в рубриці «Воєнтех». І щодо технологічності, ще раз нагадаємо, що ми збираємо на дрон Mavic 3. Дрон потрібен для підрозділу аеророзвідки артилерійського дивізіону 3-ї танкової окремої залізної бригади.